Волинські аграрії мають чим пишатися. Василь Сандуляк, директор департаменту агропромислового розвитку Чернівецької ОДА, заявив, цьогоріч вдалося виготовити більше аграрно-промислової продукції в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Як повідомив посадовець, валової продукції сільського господарства вироблено на суму 4,5 мільярди гривень, що є третім показником в Україні. Це на 7,2% більше, ніж у минулому році. Це практично один із показників, який на даний момент характеризує все-таки галузь сільського господарства. За 9 місяців валової продукції вироблено на 107,1%. Це десь 111% складає рослинництво і більше 100%, що дуже приємно, складає тваринництво. Як повідомив пан Сандуляк, ранні зернові культури в області вже зібрані. Однак через не зовсім сприятливі погодні умови цьогоріч на Буковині не вдалося заготовити зерно другого класу, з якого мали б виготовити хліб. Незважаючи на такі недопрацювання, Василь Сандуляк запевнив, хліб дорожчати не буде. За його словами, більшу частину зерна було попередньо заготовлено аграрним фондом, а решту привезуть з інших областей України. Ми здійснили виїзд і зустрілися з заступником міністра для того, щоб перемістити з інших областей 5 тисяч тонн зерна другого класу, про що я вже говорив вище, що в нас є нехватка. Є чітка домовленість. Заступник міністра прямо при нас дав доручення. Є доручення підписано міністром, є вже лист змін АПК. Перевезення потрібного зерна вже розпочали. Згідно домовленостей, його доставлятимуть з Тернопільської, Хмельницької та Вінницької областей. За словами посадовця, зерна аграрного фонду зараз вистачає, а коли перевезуть заплановані 5 тисяч тонн, його вистачить до кінця аграрного року. Тому про імовірність подорожчання хліба буковинці можуть не хвилюватись. Іван Бочолинський, Василь Ставченський, Чернівці ТВ.